Микола Антонович вже 2 роки працює старшим оператором сушарок тютюну. Чоловік каже, робота відповідальна, адже щогодини потрібно слідкувати за температурним режимом у котлах, як і удень, так і вночі. Та головне, додає, що для нього і для багатьох інших у селі є гарно оплачувана робота. Дивимося температуру, яка температура, влажність тютюну. Ну, цей процес тютюну. Навіть дуже задоволений роботою. Чому? Тому що в селі такої роботи не знайдеш. Чому хорошо оплачується, все нормально. Вирощуванням давно забутої для цього регіону культури керівництво групи компанії «Вітагро» вирішило займатися 3 роки тому. Розпочали із трохи більше, ніж 50 гектарів. Проте на сьогодні цей показник виріс більш ніж удвічі. В цьому році ми посадили 104 гектари тютюну. Це на 7 гектарів. Виходить, більше, ніж в минулому році. Проведено 2 міжрядних обробітки. В основному вся площа проведено 2 просавки тютюну. Тютюн зараз знаходиться в хорошому стані, в нормальній фазі розвитку, як для даного періоду. Вирощування даної сільськогосподарської культури вимагає чималої уваги, дотримання технологій та людської праці. Староста села переконує, з часу створення у Клининах посадкових площ та переробного підприємства забула про таку сільську проблему, як нестача роботи. У сезон, який тут триває з травня і до листопада, майже щодня задіяно більше ніж 100 людей із кількох сіл району. Появилося до 150 робочих місць. Це залучені люди не тільки з села, але й з окружних сіл. З Кушнярівки, з Рабіївки, і клининські люди, молодь, і навіть люди, які на пенсії, так само ходять на вирощування тютюну. Керівник напрямку «Тютюн» наголошує, цьогорічна дощова весна сприяє вплинула на посадку тютюну. Жодного разу не задіювали поливальні машини, тому сподіваються на якісний результат при збиранні. У 2019-му на підприємстві збільшують кількість сушарок, що дозволить у швидкий термін закінчити збір. Добудовуємо ще 8 сушарок для того, що при тих, що були в наявності, ми дуже важко входимо в оптимальні сроки збирання. Тому потреба наша складає ще до тих 8 сушарок, нам якраз не вистачало до потреби на дану площу тютюну. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини.